Пенсіонерка Зоя Васютіна прийшла оформити свою пільгу на приїзд у громадському транспорті. Пенсіонерка, я маю пільги. От я сюди прийшла, мені сказали, що це пільги з 1 березня. Ну, от я все взяла, паспорт взяла, ідентифікаційний взяла і пенсійне взяла. Михайло Коваль каже, до управління прийшов, бо почув оголошення у тролейбусі. Ну, не знаю, вияснити. Всі пенсіонери приходять, я теж вияснити. Прийшов, що до чого. У Хмельницькому міському управлінні праці та соціального захисту населення розпочали підготовку до проєкту з надання електронних проїзних для пільгових категорій, каже директор Слів'ян Воронецький. Для цього розпочали реєстрацію пільговиків у єдиному державному автоматизованому реєстрі. Таке положення є, розробляється міською радою. Воно ще не прийняте. Таке положення прийнято у Львові, таке положення в Тернополі, і таке положення або проект положення вже є і в нас, де обговорюється, де ще вносяться пропозиції. І тому і готується таке положення на виконавчий комітет. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б є прозорий офіс сьогодні. Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. 54 тисячі пільговиків отримують електронні картки у разі схвалення проєкту на сесії Хмельницької міської ради, розповідає начальник відділу пільг Тетяна Федосєєва. Цей процес тривалий, він не реалізується ні за місяць, ні, можливо, за два. Це трошки довгий процес, тому що мешканців міста Хмельницького досить багато пільговиків. На сьогодні в нас на обліку 54 тисячі. Це не всі пільговики, на обліку немає пенсіонерів за віком. Тобто зараз ми працюємо над наповненням бази пільговиків, щоб туди війшли всі наші мешканці. За проектом електронний проїзний діятиме як пільгове посвідчення, додає Тетяна Федосєєва. Ті люди, які мають право на пільгове перевезення, отримують електронний квиточок, і він буде підставою для безкоштовного користування транспортними послугами. Вони будуть пред'являти цей квиточок, ну, спеціально буде устройство, валідатори, валідувати цей електронний квиточок, буде... Чи це буде певна кількість поїздок, чи це будуть якісь інші умови? На зараз це наразі сказати дуже важко. Електронні проїзні для осіб пільгових категорій у Хмельницькому запрацюють навесні, каже Слав'ян Воронецький. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.